Про екоцид, спричинений російською армією, далі поговоримо з Русланом Стрільцем, міністром захисту довкілля та природних ресурсів України. Пане Руслане, я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю, героям слава! Пане Руслане, от зараз ми побачили сюжет нашої кореспондентки Ніни Коломієць про те, що вчиняють, власне, росіяни на нашій території. І це насправді дуже жахливо. А якої непоправної втрати от завдали вже росіяни нашій екосистемі? Ну, як було дуже гарно сказано в сюжеті, що дійсно ми створили такий застосунок екозагроза. Там в реальному режимі 24/7 можна побачити попередні загальні збитки, які наносить довкіллю сьогодні війна. І на сьогоднішній день загальна сума збитків перевищує 200 мільярдів гривень. Це велика кількість випадків, більше 2000 випадків просто нанесення шкоди якимсь елементам нашого довкілля, але і на сьогоднішній день разом з правоохоронними органами і з екологічною інспекцією вже зафіксовано більше 260 випадків саме екоциду, таких масштабних руйнувань. Якщо казати про компоненти довкілля, наприклад, лісовій галузі на сьогоднішній день нанесено збитків понад 320 мільйонів американських доларів, більше 32% лісів України сьогодні або випалені, або пошкоджені війною. Більше 20% об'єктів природно-заповідного фонду знаходяться сьогодні, на жаль, або під окупацією, або теж пошкоджені. Велика кількість біорізноманіття, тварини мігрують, вони покидають місця ведення бойових дій. Ми розуміємо, що стан водних ресурсів треба буде ще довго вивчати, незважаючи на те, що працюють лабораторії, ми фіксуємо постійно стан води у наших річках. Проте, на жаль, можу сказати, що навіть у річках Західної України якість води трохи погіршується, оскільки тимчасове переміщення українців ближче до Заходу сприяє тому, що ми маємо більше навантаження на очисні споруди. Тому в цілому ситуація дуже важка. Ми розуміємо, що наша задача сьогодні все це фіксувати, задля того, щоб після нашої перемоги ми могли чітко і якісно заявити всі ці збитки у вигляді позовів до Росії. А щодо забруднення повітря, тому що, а вже ж повітряні маси можуть піти куди завгодно? Абсолютно згоден. Чітко розуміємо, що перенесення забруднювачів у транскордонному контексті ніхто не відміняв. Розуміємо, що кожен викид, кожна нафтобаза, яка горіла, кожен вибух – це неконтрольований викид забруднюючих речовин. Загалом, за час війни викиди в атмосферне повітря, ну, якщо брати, наприклад, тільки складову нафтобаз, коли ми там порахували обсяг згорілого палива, то викид перевищує вже 290 тисяч тонн забруднюючих речовин. Для порівняння, це як півтора роки викидів не найкращої технології найбільшого металургійного комбінату України. Але викид металургійних комбінатів, вони здійснюються тривалий час і, скажімо так, концентрація одномоментна, вона нижча. А тут ми маємо просто величезні залпи забруднюючих речовин, які концентровано потім переміщуються між країнами і потім залишаються в атмосферному повітрі, піднімаються у вищі рівні атмосфери і так далі. Пане Руслане, на початку тижня ви в складі української делегації опрацювали у швейцарському Лугану, де представляли план відновлення України. А як от виглядає ваше бачення відбудови України в екологічних питаннях? Перше, хочу сказати, що план відновлення в рамках Національної ради відновлення України, яка була утворена президентом України Володимиром Зеленським, над нашою частиною плану працювало більше 200 експертів.
Моя радниця Тетяна Валентинівна Тимочко дуже плідно провела більше 30 зустрічей з експертами. Після цього ми обговорили це на крос-секторальному рівні. І на сьогоднішній день ми маємо 76 дуже різних проєктів, які дійсно потребуватиме, реалізації яких потребуватиме Україна у післявоєнному періоді. Загальна сума коштів, яка необхідна на реалізацію цих проєктів, це понад 25 мільярдів євро. І це я навіть не кажу про запровадження і імплементацію в подальшому водної рамкової директиви, тому що це найдорожча директива взагалі в європейському законодавстві. Ми розуміємо, що сьогодні нам потрібно реалізувати або підійти до реалізації 9 нагальних реформ. Це реформа у сфері управління відходами, реформа у сфері державного екологічного контролю, запобігання промислового забруднення, комплексного моніторингу довкілля, управління нашими національними парками і територіями і так далі. За кожною з цих реформ стоїть європейська директива як найкраща практика, як найкращі правила, які роками складалися у наших сусідів. І ми розуміємо, що це дійсно швидкий і вірний крок руху нас до європейського співтовариства, до європейської сім'ї, для того, щоб вже стати не кандидатом, а повноцінним членом такої сучасної сім'ї. Ми дуже дякуємо нашим народним депутатам, які нещодавно проголосували законопроект про управління відходами. І це фактично дає нам вже можливість стартувати цю нову реформу управління відходами. Ми вже маємо плани щодо 6 секторальних законопроєктів. Це законопроєкт про тару упаковку, про відходи гірничодобувної промисловості і так далі. Ми розуміємо, що ми відкрили кордони для інвесторів задля того, щоб побудувати сучасну інфраструктуру управління відходами. Ми розуміємо, що ми повинні піклуватися і ставимо собі за мету піклування про живу природу. Ми розуміємо, що у кожній європейській країні є реабілітаційні центри для диких тварин, є реабілітаційні центри для птахів. І ще до війни, до речі, в Донецькій області вже були побудовані такі реабілітаційні центри. Я дуже сподіваюся, що вони не пошкоджені війною, але ми повинні сьогодні їх зробити значно більше. Ми плануємо побудувати ще 9 лісонасінневих центрів, які дозволять нам вирощувати саджанці з закритою кореневою системою, у яких значно вища приживаність для того, щоб виконати ту програму, яку започаткував Володимир Зеленський щодо 1 мільярду дерев. Дуже багато ініціатив, багато проєктів, реформ. І найголовніше, що є сьогодні вмотивовані люди, які кожен день на своєму місці і допомагають писати законодавство, і підбирають найкращі практики, і спілкуються з нашими партнерами, з Європейської комісії. Сьогодні дуже якісний горизонтальний рівень комунікації з директоратами Європейської комісії задля прийняття досвіду, які пройшли всі сьогодні цивілізовані країни, і ми повинні пройти найкоротшим шляхом для того, щоб у нас були правила, як мінімум, такі самі, як в європейських країнах, а то й краще. Пане Руслане, є у нас ще буквально трохи часу ще на одне питання. Хочу вас спитати про танкер «Міленіум Спіріт», який зараз дрейфує в Чорному морі. Росіяни знову вдарили ракетою по ньому, і в ньому ще залишається трохи дизельного палива, якщо я не помиляюся. До якої катастрофи може завдати затоплення цього танкера? І чи є можливість його зараз відбуксирувати, ну, наприклад, до третіх країн, до Румунії або до Болгарії? Ситуація по Чорному морю вкрай складна. Коли до України приїжджав єврокомісар Віргініус Сінкевичус, одне з питань, якими він опікується, це моря. І ми обговорювали, що саме ми будемо робити взагалі з Чорним Азовським морем. Розумію, що сьогодні доступу до того, щоб взагалі вивчити стан сьогодні моря, майже неможливий у зв'язку з військовими діями. Ми не можемо ризикувати життями наших фахівців, науковців. Всі випадки, які є, вони фіксуються. Я розумію чітко, що сьогодні там це не тільки одне судно, яке потенційно може завдати шкоди навколишньому середовищу, додаткової шкоди морю.
Там є затонулі військові кораблі. Тому вкрай складна ситуація, але, на жаль, ми сьогодні можемо використовувати лише там супутникові знімки або ті дані, які нам фактично сьогодні присилають. Але я впевнений, що після відкидання російської армії ми обов'язково повернемось до цього питання як до одного з найнагальніших. Я вам дуже дякую, що ви знайшли можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру. Гарного вам вечора.